19:00 у столиці та Україні. Час інформаційного випуску на телеканалі «Київ». У студії працює Олена Бевс та Ігор Бондаренко. І далі до головних тем. Двоє військових загинули і двоє поранено. Минула доба в зоні АТО була неспокійною. У понад півсотні київських будинків встановлюють нові ліфти. Зробити безкоштовний тест на ВІЛ можна буде у столиці вже завтра. За минулу добу в зоні АТО загинуло двоє українських військових, двох було поранено та один з них безвісті. За повідомленням адміністрації президента, на Луганському напрямку учора противник двічі відкривав вогонь з гранатометів біля міста Щастя та села Сокільники. Також сталася перестрілка між бойовиками та силами АТО поблизу Луганського на Донецькому напрямку. Загалом тут зафіксовано кілька збройних провокацій бойовиків. У Мар'їнці по українських позиціях працював ворожий снайпер. На Маріупольському напрямку минулої доби було спокійно. Водночас розвідники Збройних сил України знайшли і знешкодили вороже мінне поле, яке знаходилося неподалік села Гнутове. За словами військового, паску змайстрували професіонали, адже мінне поле було комбінованим. Поруч із протитанковими були закладені протипіхотні міни. Знешкоджено 14 різноманітних мін, решту знищено спеціальними засобами. Підвищення соціальних стандартів, боротьба з корупцією та кадрові перестановки – це головні питання, яке розгляне Верховна Рада цього тижня. Очільники деяких фракцій готові підтримати запропоновані законопроекти, однак за певних умов. Про це вони оголосили на Погоджувальній Раді. Найгарячіші дебати виникли навколо закону про підвищення соціальних стандартів. Його пропонують розглянути у четвер. Однак очільники деяких фракцій переконують, що запропоноване збільшення мінімальних зарплат і пенсій не відповідає рівню інфляції і є значно меншим від індексації, яку повинна була провести влада. Це не те, що передбачено законом. Законом треба сьогодні на 73% підвищувати. І гроші для цього є, якщо вони припинять корумпувати бюджет і корумпувати всю країну. Мінімум, мінімалка сьогодні 1218, має бути мінімум 3 тисячі гривень. Але водночас ми наполягаємо на радикальному зниженні податкового тиску. Вимагають очільники фракцій і переглянути комунальні тарифи. Запевняють, парламентська комісія довела їх завищеність. Також хочуть винести на розгляд зменшення ренти на видобуток газу та зниження вартості тепла у будинках без лічильників. Це одразу зменшить оплату на компослуги. Спікер Верховної Ради радить вносити ці законопроекти через комітети, бо на сьогодні вже визначено пріоритетні питання. Уявіть собі, щоб сьогодні 100 законів включити на ранок в порядок денний сесії, депутати можуть прийти на свої робочі місця, вперше побачивши ці закони. А вони мають за це віддати свій голос. Тому всі закони, які були оголошені сьогодні, будуть пропонуватись комітетам внести їх на розгляд на наступний пленарний тиждень. Цього тижня, окрім підвищення соціальних стандартів, депутатам пропонують ухвалити низку рішень щодо боротьби з корупцією. Найважливіші антикорупційні законопроекти, які є прерогативними і без прийняття яких буде загальмований не тільки лібералізація візового режиму, а буде загальмований просто поступ України до успішної держави. Вже у вівторок депутати розглянуть закон про державні закупівлі, який дасть можливість ефективно використовувати бюджетні кошти і протистояти корупційним діям у цій сфері. Створення спеціальної антикорупційної прокуратури депутати обговорять у четвер. На цьому тижні я наполягаю на цьому, що парламент має ухвалити це рішення для того, щоб зробити, сформувати всі необхідні органи для якісної боротьби з корупцією. Тому що парламент ухвалив весь пакет законів щодо боротьби з цим жахливим явищем. Цього тижня до парламенту мають прийти і силовики, які прозвітують про хід розслідування подій 31 серпня біля Верховної Ради. Світлана Жернок, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». У столиці розпочав свою роботу третій етап проєкту «Відкритий бюджет». За словами першого заступника голови КМДА Ігоря Ніконова, він один з найважливіших, адже дає абсолютно відкритий доступ до конкретних платежів усіх бюджетних установ Києва. І тепер громадяни можуть ефективно контролювати розпорядників міських коштів. Таким чином, наголосив посадовець, реалізується одне з ключових завдань від столичного мера – щодо боротьби з корупцією, коли бюджетні кошти використовують
використовуватимуться прозоро, у корупціонерів нема навіть найменшого шансу залізти до державної кишені. Зараз система працює в дослідній експлуатації. Усі зауваження та побажання можна надіслати на електронну пошту openbudget@kyivcity.gov.ua. Міська влада розпочала втілювати програму із заміни ліфтів у столичних будинках. Зараз у Києві на більш ніж 50 об'єктах завершують роботи зі встановлення нового обладнання. Новенький підйомник вже з'явився у будинку 67А, що на Харківському шосе. Тут була нагальна потреба. Старий ліфт давно почав виходити з ладу. Справність нового підйомника перевірила і наша знімальна група. Старенький ліфт працював у цьому будинку понад 30 років. Останнім часом він частенько застрягав, тим самим створював незручності для жителів. Тепер же тут з'явився новий, швидкий та якісний. Появі нового підйомника жителі неабияк радіють, особливо ті, у кого є діти. Адже підняти навіть на кілька поверхів дитячий велосипед чи візок не так вже й просто. А їздити у старому ліфті було небезпечно. Був ліфт такий, що двері там постійно закривалися. Нельзя было, как выскакивали прямо с лифта, чтобы успеть это, выйти, потому что двери постоянно, а если с ребенком, постоянно вот, половину коляски вывезу, у меня ноги прижимала ребенку. Я еще не пробовала какой-то лифт, но я думаю, будет хорошо. У новому підйомнику є ультрачервоні датчики руху, тому тепер двері точно не зачинятимуться, поки пересуваються пасажири. Цей ліфт практично повністю виготовлено із деталей українського виробництва. Лише лебідка італійська. Такий підйомник коштував майже 600 тисяч гривень. Ми зараз знаходимося в машинному приміщенні ліфта, на якому виконувалися роботи з заміни обладнання. Бачимо нову станцію керування замінену, шахті ліфта замінено, купе кабіни, рама купе кабіни замінена, противага і електрообладнання замінене. Тобто ми маємо повністю замінений ліфт українського виробництва, який функціонує, який ми всі сьогодні з вами піднялись нагору і, ну, і спустимося донизу. Заміна ліфтів – справа дороговартісна, утім нагальна. Більшість столичних ліфтів у поганому стані. Цьогоріч на заміну підйомників міська влада виділила понад 66 мільйонів гривень. Для Києва ліфти – це дуже болюча проблема, тому що більше ніж 21 тисяча ліфтів в місті. З них скоро буде 10 тисяч таких, що працюють більше ніж 25 років без замін. А за нормативами 25 років ліфт попрацював, його треба замінити. Тому всі ліфти перебувають під пильною увагою, тому що це небезпечна машина. До кінця року новенькі ліфти мають з'явитись у 120 столичних будинках. Вероніка Сектим, Євген Тур, телеканал «Київ». Сьогодні у Києві відкрили першу в Україні школу урбаністики. За 3 місяці тут створять команду професіоналів, яка знатиме все про стратегію розвитку міста. Новий європейський підхід до функціонування міста будуть розробляти студенти першої в Україні школи урбаністики. Фахівці кажуть, кожному великому місту потрібна сучасна стратегія розвитку, і Київ не виняток. Сьогодні наші міста розвиваються, ви знаєте, по генеральним планам. Це такий консервативний постсовєтський документ, который на выходе уже никому не интересен и не работает. Европейское развитие городов, оно основывается на стратегії розвитку. Студентами школи урбаністики стали 18 спеціалістів з різних сфер – архітектори, соціологи, юристи, економісти, навіть графічні дизайнери. Це вже люди з своїм бекграундом, вже з освітою, з досвідом соціальних проєктів, які приходять сюди, досліджують фактично тканину, ну, урбанізм України і виходять з ідеями, з такими гайдлайнами до змін, які мали би статися в Україні. Кожен зі студентів має застосувати свою сферу діяльності в плануванні стратегії розвитку міста. За словами фахівців, змусити місто функціонувати правильно не так легко, адже приділити увагу слід навіть найменшим деталям. Ми маємо дуже багато там парків в Києві, місто є справді зелене, але там немає деколи таких дуже потрібних базових речей. Скажімо, там, я не знаю, смітників там, так, або якоїсь кав'ярні, або біотуалету. Так, це дуже важливо для міста, це дуже важливо. Під час навчання студентів чекає декілька поїздок до інших міст України з простішим містоплануванням. Там у них буде шанс застосувати свої ідеї та напрацювання і проаналізувати стратегічні помилки. Гроші для втілення найкращих ідей обіцяють надати іноземні партнери та спонсори. Під час школи вони повинні розробити свої маленькі проекти перетворення міських територій, створення, допустимо, парку, бібліотеки, магазинчику, де це потрібно. Так? І далі вони будуть впроваджувати в місцях, і ми готові на це давати невеликі гранти і також залучати там інших учасників, партнерів, спонсорів.
Київ має не тільки стати сучасною столицею, але й зберегти історичне обличчя. Таку думку під час відкриття школи висловив мер Віталій Кличко. Він наголосив, влада готова дослухатися до порад фахівців, щоб перетворити Київ на справді європейське місто. Бажання кожного, хто живе в Києві, бажання кожного, хто приїжджає к нам в гості, дуже важливо, щоб Київ ні в якому разі не загубив свою самобутність. Можу запевнити не тільки як мера, як голова Київської міської адміністрації, повна підтримка і допомога з нашого боку. Після 3 місяців навчання організатори планують запровадити нові розробки впродовж 2 років. Альона Горяча, Тарас Мушак, телеканал Київ. 20 медиків та соціальних працівників столиці пройшли стажування у Мюнхені з профілактичної роботи, лікування та соціальної підтримки ВІЛ-позитивних людей. 2-тижневі навчання за кордоном відбулись за ініціативи столичної влади та фінансової підтримки мерії німецького міста-побратима. Профілактика ВІЛ-СНІДу та кваліфікована допомога вже інфікованим за кращим європейським досвідом у роботі з особливою категорією пацієнтів. Більш ніж півроку тому столичні медики та соцпрацівники їздили до Мюнхена. За умовами проєкту 20 спеціалістів столичних київських, німецькі спеціалісти готували теоретично. Далі відбувалось їх стажування в Мюнхені на робочих місцях. Вчились насамперед відкритості, толерантності в роботі з пацієнтами та потенційними хворими. А також, кажуть тепер вже столичні тренери, взаємодії медичної та соціальної служб. Але найголовніше – жодних упереджень та дискримінації ВІЛ-інфікованих, лише партнерські стосунки. Приймати цих пацієнтів так само, як пацієнтів з гепатитами, тобто немає різниці між ними. І тим більше, якщо ми кажемо там про чоловіків, які мають секс з чоловіками, або жінки комерційного сексу. Це теж для медичного працівника не повинно бути бар'єром для надання кваліфікованої і звичайної медичної допомоги. Такі довірливі стосунки між спеціалістом та пацієнтом здатні впливати на сумну статистику. Офіційні дані свідчать, у столиці ВІЛ-позитивних близько 16 тисяч людей. За оцінками лікарів, їх удвічі більше. Якщо брати порівняння з Мюнхеном, з містом-побратимом, так в нас дуже багато. В них взагалі за 2014 рік було виявлено нових випадків трохи більше 230 на все місто, на 1,5 мільйона населення. Да, в нас більше населення, 3 мільйони, але в нас більше тисячі. Тому навчання, які розпочалися за кордоном, мають своє продовження і в столиці. Ті, хто здобув цінний досвід, передають його іншим. Ті фахівці, які пройшли навчання в наших німецьких партнерів, це було 20 людей, вони вже навчили ще 40 фахівців тут, в місті Києві. І ми вважаємо, що ці 60 людей, вони дадуть старт тієї школи соціальної і профілактичної допомоги, яка буде надаватись в першу чергу нашій молоді. Сертифікати та статус районного тренера з профілактики ВІЛ вже отримали спеціалісти 3 пілотних районів Києва – Дніпровського, Голосіївського та Деснянського. Наталя Саранова, Денис Овсяніков, телеканал Київ. І до теми. Відзавтра у столиці розпочнеться безкоштовне та анонімне тестування на ВІЛ-СНІД для всіх охочих. Триватиме воно до 25 вересня у різних районах міста за графіком. Таку акцію протягом 5 років поспіль проводить мережа центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Києва та міський центр СНІДу. Тест можна пройти лише за 15 хвилин без жодних документів. Кваліфіковані соціальні працівники та медики також зможуть відповісти на будь-яке запитання щодо ВІЛ-інфекції. Триватиме тестування з 14 до 18, зокрема, завтра в районі Севастопольської площі на Чокілівському бульварі 6, а от 16 вересня на проспекті Лісовому 19. Ну, наразі поки що це все. Продовжить, звичайно, наш інформаційний випуск програма «Столиця» на телеканалі «Київ». Сьогодні її ведуча Лила Мамедова. Лила, що раз тобі доброго вечора. Що сьогодні будете обговорювати? Також вітаю тебе, Олено, вітаю всіх глядачів. Ми розпочинаємо проєкт «Столиця», триватиме він протягом наступних 3 годин. І сьогодні у нашій студії будемо говорити як політичну поточну ситуацію. Я нагадаю, що окремі політичні сили вже провели свої з'їзди. Зокрема, ми вже почули прізвища і тих, хто буде претендувати і очолити місто Київ, і інші місця, зокрема, Львів. І також сьогодні будемо говорити на цю тему. У першому частині у нас у студії буде Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора». Після того, 20-й годині, ми продовжимо. У нашій студії буде Юрій Рубан, керівник головного департаменту з питань гуманітарної політики адміністрації президента України. Пізніше продовжимо, але я ще обов'язково проанонсую, хто буде у нашій студії. Дякую тобі, Олено. Дякуємо. Ну, а я передаю слово своїм спортивним колегам. Роман Цагай дуже скоро з'явиться у цій студії. Ну, а ми з вами побачимося о 21-й.
вечір. В ефірі новини спорту. Трьома матчами у неділю в українській прем'єр-лізі завершився сьомий тур. Нещодавні учасники кваліфікації Ліги Європи Борскла і Зоря грали на виїзді. Якщо полтавчанам у матчі зі Сталлю вдалося перемогти, то Зоря у Львові задовольнилася нічиєю, хоча і вела в рахунку. Ще в одному поєдинку Волинь у гостях здолала Чорноморець. Попри дозвіл грати вдома, одесити досі не можуть розпочати лік перемогам у цьому чемпіонаті. Турнірну таблицю після семи турів продовжує очолювати київське «Динамо». Шахтар розташувався позаду киян на відстані однієї перемоги. Відзначимо турнірний прогрес Волині, яка ділить з Дніпром третю і четверту сходинки. На цьому тижні українські поціновувачі футболу примкнуться на матчі Єврокубків. Через нещодавні уболівальницькі інциденти на НСК «Олімпійський» організація поєдинку Ліги чемпіонів між «Динамо» та «Порту» буде в епіцентрі уваги столичної влади. Напередодні цієї гри про посилення заходів безпеки на головній арені України висловився заступник голови КМДА Михайло Радуцький. Після того прикрого випадку поновлене те, що було раніше, поновлення наради з безпеки міста, куди запрошуються всі відповідальні люди від міліції, від служби безпеки, від ДСНС, від стадіону, від представників клубів, де кожному пояснено, яка в нього відповідальність, і кримінальна так само. Місто і міліція нічого не зробить без громадян. Якщо кияни готові для того, щоб це було свято, а не безладь, то все буде нормально. У столичній загальноосвітній школі номер 319 імені Валерія Лобановського відкрили пам'ятний бюст найвидатнішому українському футбольному тренеру. Школа, в якій навчався Метр, вже має присвячений йому музей, який відкрили кілька років тому з ініціативи рідних Валерія Васильовича, його однокласників та директора школи. А тепер у навчальному закладі буде ще й бюст легендарного динамівця, зроблений під бронзу на мармуровому постаменті в людський зріст. Додамо також, що погруддя Лобановського виготовили відомі українські скульптори Лев та Юлій Синькевичі. Однокласники Лобановського, які були ініціаторами відкриття і музею Лобановського, і присвоєння школі ім'я Лобановського, і, звичайно, встановлення бюста. 5 шкіл претендувало на це звання, і кожна школа казала, що саме в їх вчився Валерій Васильович Лобановський. Але знайшлися однокласники Лобановського, які підтвердили, що саме ця будівля, принесли випускний альбом, випускну фотографію, де був і Валерій Васильович Лобановський, і поряд з ним ці однокласники. Було написано номер школи і який випуск. Це все. Будьте здорові! Thank you.